Живела ста кмет ин кметица. Имела ста хчерко, помайхнага синка. Хчерка, ерекла мати, ми два грева на дело, попази набраться. Не ходи с дворища, боди памятна, купила ти бова рутицо. Очі ін маті сташла. А хчірка є позабіла, кай сої не рочілі. Посаділа є братця под окно на травіцо. Сама пає похітіла на уліцо. Се ігри придала, забавала. Прилетели согоски лободи, сграбили мальчика, га отнесли на крыльях. Вернилася и деклица, а глей, братца ни. Завздихнила е, планила на то, на оно стран, ни керга ни. Клицала га е, се солзами обливала, тужила е, како худобо, пред очетом ин матерью, братец се не угласи. Текла я у полья равно, ин кома и да еще видела, вдали со швигнили госки лободи, ин со затемно хосто изгинили. Тедай се я домислила, да со они однесли ненага братца. О госках лободях сей издавна ширила гордо част. До сосек дай-пагдай пошалили, однашали майхне отроки. Планила и деклица, да их дохити. Текла и текла, и ну гледала, ту стои печь. Печка, печка, повейми, кам со отлетели госки лободи? Печка ей отговори. Чем мой ржаный пирожек поешь, пати повем. Я с бом ржаный пирожек едла. Примоем очку, шеп пшеничных не ему. Печка ей не поведала. Текла и деклица далее. По яблоня стои. Яблоня, яблоня, повейми, кам со отлетели госки лободи? Че поешь лесник о змене, пати повем. Примоем очку, ше яблок зверта не ему. Яблони не поведала. Стекла и деклица далее. Потече млечна река об брегових из сока. Река млечна, сокови брегови, кам со отлетели госки лободи? Че припростый мой сок с млеком поешь, пати повем. Примою мочку, ше сметанова ганиему. Долго я бегала по полях, по хостах. Данся на гибли к вечеру, кай бы, треба бы идти домов. А на лепом, глей, байтица стои, на курьи ножицы,
з енім оканцем сама ся околі себе верті. В байтіце стара яга баба приділан. А на клопце сиді братець і грася срібрними яблуки. Дикліце стопів байтіцо. Поздравлена, маміця. Поздравлена, дикліце. Закай сімі прийшла придучи. По мочвір'ях, по бар'ях сам ходила, облеку змочила, прийшла сам запогреть. Сіді ін приділан та час. Яга баба її дала в ретину і ночла. Дикліца прийде, налепим притече мішка з-под печі, і не говори. Дикліца, дикліца, дай мі кашице, па ті некай доброго повім. Дикліца її дала кашице, і мішка її повідала. Яга баба йшла купель погреть, окопала тебе і не спарила, печ посадила, спекла і поїдла. Дикліця пристрашена сиді і не оче, а мішка і спить говорі. Не чакай! Зімі братця він біжи, а я збом зати придла лан. Дикліця я взяла братця і надхитила, а яга баба прийде к окінцу і не праша. Алі прийдеш, дикліця? Мішка їй отговорі. Прийде, маміця. Яга баба її купель огріла, і не прийшла по дикліцо, а в байтіці нікого. Яга баба закричи: «Госки лабоді, політіте за ньо, уєміте йо, сестра і братця однесла». Сестра я з братцем прибіжала до млечної реки. Інглей літі його скіла боді за ньо. Речиця, маміця, скримі. Поїй препростий мой сок. Дикліця гає поїдла, інце захваліла. Река її скрила под соковим брегом. Госки лабоді її нісо видели, летели со мимо. Дикліце з братцем спіть похитела, а госки лабоді сосе вернили, літію і наспроти, здай, здай його буду угледали, кай би, гор'є. Стої яблуня. Яблуня, маміця, скримі. Поїй лісніко з мене. Дикліця її бирш поїдла, інце захваліла. Яблуня її заслоніла звеями, з лістем закрила. Госки лабоді її нісо угледали, летели со мимо.
я бежала деклиться. Бежи, бежи, не ведь далеч до дома. Ты дай свое угледали госки лободи. Загагали со, ин прилетели, скрыли био. Сдай, сдай, и буду браться, истыргали из рог. Прибежала и деклица до печи. Печка, мамица, скрый мне. Че поешь, рженый пирожек из мене? Деклица побырш пирожек в уста и с братцем злезе в печь. Седе к вратцам. Госки лободи со летали, летали, кричали со, вскрикали, полетели со к яги баби праздных рог. Деклица сей захвалила печи, ин скупой с братцем притекла домов. Тедай, поста пришла же туди очи, ин мати.